вечір. Шановні вболівальники «Водополу», за мить розпочнеться друга гра вечірньої сесії між командами «Динамо Львів», «Шапочки білі» йдуть вони на ваших екранах. Загартовані, налаштовані і т.д. І команди ХПІ. Харків. Тобто Харків зі студентів. Ще раз добрий вечір. Щойно команда привіталась і за декілька, за хвилину розпочнеться гра між командами «Динамо Львів» «Шапочки білі» та «ХПІ Харків» «Шапочки сині». Гру судитимуть суддя міжнародної категорії В'ячеслав Костанда, Маріуполь та суддя першої категорії Олександр Бураков, місто Харків. До речі, якраз Бураков стоїть перед камерою. Якщо можна так сказати, бачите, поправив сорочку. Ну, хочу виглядати гідно. Принаймні, як чобіт, він не стиснув себе руками. І В'ячеслав Костанда розпочав гру після дозволу пана Буракова. Потужний кидок був пана Дідюри, але блок не
якщо ставити тут так, ну, прогнози такі зробити, ну, звичайно, динамовці Львова тут фаворити. Одна справа, чи вони швидко здобудуть якусь перевагу. Щоб спокійно догравати, бо завтра центральна гра туру «Динамо Львів» КПІ. Обі команди без поразок поки що йдуть. От. І чи вони будуть мордуватися? Ну, це нам покаже сама гра пенальті. Бабаєнко заробляє пенальті, а покараний, зараз вам скажу. Пашков Артем карається пенальті і зараз хто? Дядюра відкриває рахунок в цій грі. Хвилина 15 секунд. 1-0. Нічого не було. Бабаєнко непоганий виніс пас. Бабаєнко непоганий пас з гострого кута видав Мамітів, але Мамітів забив гол, але так. Ну, треба більш впевненіше забивати. Такий не сильний кидок, але трохи небезпечний. Ну так. Понеслось, поїхало. 3-0 Мамітів. Правильно, Костанда Вячеслав Осику, хотіли харків'яни швидко забити, мені здається, це помилочка була. І рахунок назад.
залишається 3-0. Мяч у руці. Бабаєнко там працював. Це п'ятий номер Невмержицький, і Костянтин Алексєєв швидко реалізує його. От бачите, як замість 3-1 4-0. Як для першого періоду на початку гри багато голів. Що там? Да підніми руки. І хай він там собі плаває. Тебе страхують. Від блока м'яч залишає ігровий майданчик, і команди грають в рівних складах. І тут йде контратака. Осика. Що Гірун так далеко вийшов, і Осика робить рахунок 5-0. Чиджи Ігор робить рахунок 6-0. Нецікава гра була. Карається
якось мій номер з правом заміни виходить, не знаю чому. Номер був вилучений. А Гаджанов, він ж помішав грати і за це покарається тим товшим кітком і за не використовує скрипник В'ячеслав тим товшим кіток, рахунок 6-0. Лісовий Михайло робить рахунок 7-0. Змучений, але щасливий. 41 секунда до кінця першого періоду.
починається у нас другий період гри між командами «Динамо Львів», «Шапочки білі» та КПІ «Харків», «Шапочки сині». Протримало 30 секунд харків'яни м'яч без кидка. Грищук Роман карається п'ятиметровим сержним кидком. Шмігель наказав його. Як розвернув, що Цуценя. Подивіться, вже другий пенальті не забувають харків'яни. Про що мова може йти? Як
вони хочуть забити голи, що вже два пенальти не забили. Зараз буде гол. 8-0. Скрипник, 1 секунда.
Саліхов один стояв, але не знаю. Ні, встиг би. І, будь ласка, два проти одного. Я думаю, що встиг би, якщо б дотик сачки, я би дав у пас. І рахунок стає 11-0. Бабаєнко стає автором 11-го голу. Кажуть, знущання триває. Тяжко дається ця гра. Харків'янам. Пішов на індивідуальний дріблінг там Олексєєв. Вот. Проштовхнув м'яч. Тут скрипник В'ячеслав. Проштовхнув м'яч такий. Ворота динамівців. Рахунок за хвилину до кінця другого періоду стає 11-1. Плюс 10 голів мають. Цікаво, що буде плюс 20. Це питання часу.
бачимо пусті, повністю пусті трибуни. Фантастично. І так само туди з правої сторони. Просто там однолітка сидить і ще якийсь фраєр. От і все. Три особи, ну, дві особи і я оператор, що так можна сказати. Загалом три.
національної збірної. Ну, мені смішно. Не може так, Юрій, не можна. Сика. Робить рахунок 13-1. За 4 хвилини до кінця третього періоду. Харків'яни повністю загублені. Переграє Ярового.
секунди треба бити. Ну, Пашков спаса Самойлова. Забиває другий гол. 15-2.
Апський Нестор вийшов з воріт трохи, перекидував, але трохи бракувало. Пару сантиметрів, але це нікого вже не цікавить. Скільки там бракувало сантиметрів. Вийшов м'яч. Бураков просить, вибачте, тупить чи що. М'яч вийшов за лінію. Значить, треба свистіти, що там, кутовий чи аут. Там аут був. Не розумію навіть. Сян робив кідок, дві штанги, але м'яч таки не перетнув лінію воріт. Yeah.
кінця гри. Зараз буде це Грищук і Шмігель і Джура. 10 секунд до кінця, а 8 секунд до кінця гри. Треба було включатися. Не б'ють один одного, просто боролися. Секунди, Бабаєнка.
точно. Ну, чи забіть гол. Це цікава ситуація. То придурок виліз. Цікава ситуація. То просто. Я такого такі. М'яч був кинутий до свістка і впав і запливав в ворота. А гравець, який зарахує його. Ну це просто. Бо дійсно м'яч був кинутий до сирени. Впав за метр перед лінією воріт. І допливав. Тут пролунала сирена. Гравці, які знаходяться на заміні, там кияни, баран. Я нічого не можу сказати про це. Ну, гол зарахувало. Ну, це дійсно, це просто анекдотична ситуація. От. І було 17-2, 17-3. Просто про дисципліну. Ну, це вперше таке бачив. Ну, і поки він своїм ходом запливав, навіть якщо пролунала сирена, судді повинні дочекатися. О, і вони чекали. Цікава ситуація. Добре, у нас закінчилась гра 17-3. Певну перемогу дамці Львова здобула над студентами з Харкова. На цьому ми завершуємо нашу програму, нашу трансляцію. Дякую, що мене витримали, дякую, що чули мене, дякую, що знову завтра будете мене чути. Майстер спорту жовтого класу Вадима Скуратова. До побачення. Слава Україні!